Автівка повертала, а в неї врізалося таксі. Від удару машина перекинулася. Аварія сталася минулого тижня на проспекті Нахімова. А цими вихідними на Лівобережжі п'яний водій легковика перевищив швидкість, не впорався з керуванням та врізався у стовп. Зіткнення сталося і на бульварі Шевченка. Водій виїжджав на перехрестя та не пропустив мотоцикл. За інформацією правоохоронців, за останні два тижні у Маріуполі сталося 25 дорожньо-транспортних пригод. Стільки ж виявили керманичів на підпитку. Виписали майже 1500 штрафів. Сплеск порушень помітили і самі водії. Пан Сергій за кермом вже понад 20 років. Каже, найважче їздити влітку. Дуже багато неадекватних водіїв. Та іноді з такою жарою, мабуть, і кожен з нас буває не зовсім адекватний. А коли разок накажуть, вже кожен буде думати про наслідки. Із цим погоджується і пан Андрій. Чоловік також звертає увагу на порушників. Вони стежать іменно за дорожнім рухом. Красний світ, двойна сплошна. І можна дуже багато перечислять всього, іменно дуже багато порушень. Такі випадки виявляють патрулі на фантомній автівці. З 20 липня екіпажі працюють на машинах без мигалок та наліпок, але з реєстраторами та гучномовцями. Правила проїзду, перехрест, світлофорів, розташування на проїзній частині. Також можна вимірювати навіть і перевищення швидкості. Патрульні можуть зупинити самі водія, патрульні можуть передати іншим екіпажам, патрульні можуть викликати власника транспортного засобу для надання пояснень. Мета патрульних – навчити водіїв дотримуватися правил не тільки у присутності правоохоронців. Якщо бачать або сигнали, мігалочки, водії дуже дисциплінуються. Як тільки немає екіпажів патрульної поліції, там стаються дорожньо-транспортні пригоди. На жаль, кількість викликів дуже висока і інспектори патрульної поліції просто не встигають реагувати. Спецоперація триватиме до кінця серпня. Валентина Чурікова, Артем Карабецький, телеканал «Донбас».